Всім привіт! Мене звати Ліза, я учениця навчального центру «Я в курсі», а я тут вчилася на трьох предметах – українська мова, математика та фізика. Ось і склала всі предмети на 190+, фізику на 190, український на 197,5, математику на 200. Ось. Мені дуже в цьому допоміг саме центр. Тому що багато дуже матеріалу, якого корисного матеріалу, якого не знайти в школі, багато саме програма, яка підходить на ЗНО, ось. І вчителі, особливо мені допомогли вчителі.